Кавун – баштанна культура родини гарбузових. У світі налічується більше сотні різновидів цієї рослини. Варіантів вживати кавун також безліч. Окрім поїдання соковитої м'якоті, із неї можна робити мед, цукерки, скибочки згодяться для смаження та виготовлення варення. А почати кавунові експерименти можна з простого, але незвичайного рецепту. Пропонуємо спробувати кавуновий салат. Для приготування салату з кавуна вам знадобляться наступні інгредієнти. Стиглий кавун, духмяна рукола, насіння з гарбуза, свіжий огірок та запашна оливкова олія. Також я додам трішечки чорної солі, сир фета, змастимо усе це бальзамічним оцтом. Огірок потрібно почистити та нарізати товстими кружечками. Із кавуна за допомогою спеціальної ложечки наш експерт зробив кульки, але можна звичайним ножем нарізати кубики чи надати їм будь-якої форми, що підкаже фантазія. Огірок потрібно викласти у вигляді скибочки. Шматочки, що залишились, ховаємо на дні тарілки, а зверху викладаємо м'якоть кавуна. Для пікантності смаку можна покласти кілька листочків руколи. Тепер додаємо сир фета. Тут все просто – поламати. Мали поклали. Основні інгредієнти на місці. Починаємо прикрашати нашу з вами страву зеленню. Зелень може бути різноманітна, яка вам до вподоби. Кріп, петрушка та будь-що. Але я беру молоді початки базиліку, трішечки листя щавля, ось так, та додаю листя настурції. За допомогою випареного бальзамічного оцту малюємо кавунові кісточки. Тепер страву треба приправити. Наш експерт обрав чорну сіль, але звичайна біла також підійде. Ягідна пудра виглядає дуже гарно, та вона не обов'язкова. А от перець точно варто додати. Для прикрашання страви Микола використовує рисову чіпсу та гарбузове насіння. Кулінарний шедевр готовий!